Van de fermas, né? É. Вітання, дорогі друзі, завершальний 14-й тур. Ну і честь зіграти передостанній матч у Сільверлізі випала, ну, в весняно-літньому турнірі випала на команди Стельмах і Дядьки. Стельмах в пурпуровому, ну а Дядьки, відповідно, в помаранчевому. Для Дядьок цей матч в турнірному плані вже нічого, мабуть, не вирішує. Вони вже давно забронювали за собою першу сходинку. Надійно забирають золото. Ну і ще, як мінімум, звання найліпшого бомбардира, який заслужив Григорій Петренко. 32 нині забитих у нього м'яча. Ніхто вже не зможе його наздогнати. А зважаючи на те, як Григорій грає, думаю, ще й сьогодні кілька м'ячів зможе забити. Стельмах посідає вже нині шосту сходинку. Навіть якщо сьогодні переможуть, вже не зможуть наздогнати Джубу. 16 пунктів у них, ну а Дядьок відповідно 31 бал. Якщо говорити про цей сезон, то Сільверліга напрочуд сильна, потужна, з тактично грамотними, досвідченими командами. І я би сказав, що Стельмах теж трошки ще додали і переросли. Інколи навіть були запитання у гравців з інших ліг, а чи точно це Сільверліга, коли вони дивилися ігри Сільверу. І, власне, я пам'ятаю, запитувала про Стельмах, чи точно це команда Сільверліга. Так що, думаю, навіть попри те, що посідають аж шосту сходинку, могли би в лізі повище теж всерйоз поборотися і створити проблеми своїм опонентам. Ну, але так само їм це вдається зробити і в Сільверлізі. Ну, Дядьки дуже потужна команда, насправді, досвідчення. Частина гравців мігрувала сюди із Талоса, який вже, на жаль, не з нами. Ну, принаймні, в цьому розіграші, в принципі, сподіваємося, що так чи інакше, в тій чи іншій формі, але Талос до нас повернеться. Можливо, якось по-іншому буде називатися, можливо, об'єднається справді з Дядьками. Побачимо. Шалюта пробував Валентин нам зачепитися, але ні, не виходить. І тут так само Ярослав Пугач випускає м'яч за межі поля. Ну що ж, час пробігтися по складам команд. На воротах у Стельмаха, які номінальні сьогодні господарі, Олексій Зімсков, а в полі зіграють Нікіта Перфілєв, Тарас Яценко, Денис Ненов, Павло Нікітін, Пугач Ярослав і Пугач Костянтин і Юрій Орлиця. У Дядьок трошки менше кількісно збір, рівно на одну заміну менше, вірніше. Віталій Буряченко захищатиме ворота, ну а в полі зіграють Микитюк, Петренко, Валентин Шалюта, Тарасенко і Скрипник. Ну, побачимо. В принципі, серйозна позиції команд турнірній таблиці, як я вже казав, цей матч не вплине, але є ще питання задоволення від футболу і питання престижу і вміння. Тут Ненов забуває перший м'яч у зустрічі після передачі Ярослава Пугача. Третя хвилина і четверта хвилина, вірніше. Прошу, і рахунок вже вдалося розмочити. Скрипник притримує. Ну що ж, неприємне зіткнення, Скрипник там лежить зараз на газоні. Будемо сподіватися, що з ним все в порядку і нічого критично, зможе відновитися і продовжити гру. Адже якщо ні, то тоді дядькам доведеться зіграти взагалі без ним. Ну, як бачимо, все з ним в порядку, зможе продовжувати матч. Ну, такий досить жвавий старт від Стельмаха, одразу ж перший м'яч вдалося забити, а Дядьки все ще розкачуються. Ну, треба сказати, що мінімум часу у них було на розминку. На жаль, так складаються обставини, що після нас на цьому ж полі одразу ж буде відбуватися інший турнір, тому ми, на жаль, обмежені в часі. Занадто довго Скрипник повертав м'яч до гри, і тому Перфільєву доведеться це зробити. Перфільєв відворіт
нагадую, арбітр Зімськов вкидає, Ярослав Пугач на Костянтина, той одразу ж далі вперед, Ненов, йдеться зачепитися, Ненов, ну, вірніше, перепрошую. Буряченко Віталій, на Петренка Григорій в один доторк, ну це засильно, Тарасенко навряд би туди встигав. Через центр. Ярослав Поч, класна передача, треба забивати. Ну і Денис, звісна річ, це робить. 2-0. Ну і знову йому асистував Ярослав. А тоді, коли вокає було? А тоді, коли вокає було? Там третя, то це четверта. Четверта хвилина. Вперед, вон дещо люта грудьми, але це не спрацювало. Ненов, Ярослав Пугач, вдається йому зачепитися, пробирається навіть трохи далі. Петренко притримує Григорій м'яч через центр, Шалюта на Тарасенка. Боротьба, ну тут якесь таке неприємне зіткнення і фол з боку дядьок. Зараз фіксують арбітри. Перше порушення у грі. Быстрее. Петренко каже, 2-0 горим, нехорошо. Ну, справді, початок відверто невдалий для дядьок. І зараз ледве не забули ще й третій м'яч. Дуже активно, мобільно грає зараз Тельмах. Думаю, серйозного клопоту завдадуть вони сьогодні дядькам. Тарасенко далі на Петренка. Григорій пробує пробратися по флангу. Є простріл, ну, але там Денис, сьогодні ж капітан, без проблем блокує. Петренко притримує м'яч, пробує якось просочитися далі. Удар! І ось є перший гол. Шоста хвилина. Григорій Петренко зменшує відставання у рахунку дядьок до мінімуму. Дальній закид вперед, Орлиці вдається зачепитися, простріл. Ну, хто перший на підборі? Ярослав Пугач, але пробиває, на жаль, повз ворота. Вдається зачепитися Денисові там за м'яч. Відпасовує далі. Костянтин Пугач, далі Нова. Одразу ж розіграли на своїй половині поля. Петренко притримує м'яч, закидає подалі вперед. Ну і м'яч іде за межі поля. Зімськов вперше на підборі. Ярослав Пугач подалі вперед. Ну але дядькам вдається перехопити. Одразу ж Петренко пробує розігнати атаку своєї команди. Втім, прочитав його Орлиця в цьому епізоді. Віталій Буряченко. Ну там на межі, насправді, мені здається, не перетнув м'яч лінію. Арбітр солідарний зі мною, сказав, не було там порушення, Ненов. Ненов, перепрошую, пробиває. І наскільки я розумію, зараз ще й жовту картку Скрипник отримає. Петренко підключає Мікитюка, Василь посовує назад Григорію. Можна, в принципі, розігнатися по флангу. Саме так Мікитюк і робить. Є удар, ну трішечки не вистачило поточності. Від воріт. Зімськов, ну, вирішив на ближнього, чому б ні, навіщо ризикувати, втрачати м'яч. Ну а тут уже дальній закид вперед, не зовсім він спрацьовує. Скрипник перший на підборі, Петренко. І це ще один м'яч. Вдається дядькам зрівняти рахунок. Скрипник після пасу Петренка робить рахунок 2-2. Восьма хвилина.
Ну що ж, ось і розкачалися потроху дядьки, а Стельма втратили свою перевагу. Непогано, насправді Орлиця притримує, відпасував на Костянтина, поки що той буде бити, але це повз ворота. Микитюк відпасовує на Тарасенка, той одразу ж повертає м'яч Василю. Петренко. Думаю, як переграти Орлицю. Ну, зрештою, пробратися повз Юрія, принаймні, поки не вдається. От, класне перехоплення від Костянтина Пугача. Одразу ж пробує розігнати він атаку. Хороший контроль. Відпасовує на Яценка. І, зрештою, м'яч опиняється знову ж на половині поля Стельмаха у Орлиці. Досить такий високий пресинг зараз пробують дядьки. І мені здається, ця тактика може спрацювати. Якщо, звісно, оборона помаранчевих буде стежить за швидкісними пруткими гравцями Стельмаха. Тренко понадіявся на власні сили. Я тут, схоже, не розібрався, кому ж забирати м'яч. Якось так виключився Яценко в цьому епізоді. І мені здається, дарма. Зарано. Зарано виключився. Однозначно. Простріл низом, перший там Зімськов, просто на винос грає Буряченко. Віталій вирішив потримати в тонусі свого візаві, ну і зрештою заробив для команди кутовий, як це не дивно. Скільки? Костянтин Пугач на Ярослава, той в один доторг, буде добивання, а Орлиця просто не достигає добігти до м'яча і круглий опиняється за межами поля. Одразу ж і розіграли пурпурові аут, Костянтин Пугач. Далі Ярославу вдається пробратися, ну але переграти Віталія вже не зміг. Пугач Костянтин притримує, посилує на Ярослава. Скидка через центр Орлиця. Не зовсім зграбна передача. Петренко виборов цей м'яч, одразу ж розганяється. Ну, пробратись далі не вдається. І зрештою круглий опиняється у Зімськова. Той відпасовує одразу на половину поля суперника. Не зовсім вдалий прийом. Контроль переходить до дядьок. Орлиця. Ну так. Трошки злий був Микитюк на скрипника Віталія через те, що не дограв трошки в епізоді. Ну а тут Ярослав чудово підчищає насправді. Кутовий для помаранчевих Зімськов. Просто на винос. Знову не там попереду. Зачепився за м'яч. Орлиця. Удар. Вдається Існаріч зблокувати. Юрій відпасовує на Ярослава. Хороший задум від 24-го номера, але, схоже, партнери не прочитали. Зімськов просто на винос. Чому би ні? Насправді одразу вже розіграли цей аут на короткій дистанції. Дядьки Петренко притримує м'яч. Ну, до Григорія дуже складно інколи відібрати. Позбавити його контроля. Але немає нічого неможливого насправді. Власне, перехоплення від Шалюти, той пробиває, і це гол. 3-2, дядьки виривається вперед. Вперше в цьому матчі Валентин Шалюта забиває без асісту. 13-та хвилина. Ну і доводиться вже Стельмаху відіграватися. Не знаю, наскільки добре впораються з цим завданням. Тарасенко притримує, завантажив подалі вперед. 3-2. Перфільєв притримує м'яч. Вдається там знову прокинути навіть далі. Їх потужний удар, але Буряченко впорався. Петренко перекинув. Ну і дуже елегантні манері зараз насправді забивають. Доволі таки симпатичний, як на мій смак, м'яч. Григорій Петренко добряче попрацював, а от Шалюта Валентин вже головою замикає цю передачу. І тайм-аут просять Стельмах.
Хорошо, ладно. Пришел я на футбол, давай. Сейчас я вам посмотрю. Очень. Ну що ж, завершився перепочинок, пора повертатись до гри. Думаю, будуть користатися опціями тайм-ауту команди, адже сьогодні доволі таки спекотно, особливо після кількох, ну, таких прохолодних, як для літа, тижнів. Просить арбітри повторити. По-перше, треба по сигналу. По-друге, перший пас вже ж вперед. Перфільєв притримує. Петренко одразу пробував проштовхнути далі. Не зовсім це спрацювало, як бачимо. Пугач тримає м'яч, а як далі продовжити? Нов. Помиляється. І Петренко спробує зараз цим скористатися. Григорій протягнув далі по флангу. Простріл. Яценко там підстраховує, але зрештою м'яч все ще залишається у дядьок. Микитюк. Через центр. Удар. Непоганий постріл, але так само непоганий сейф від Земського. Олексій добре зорієнтувався в даному конкретному випадку. Микитюк. Тарасенко відпасовує назад. Знову. М'ячем. Завантажує подалі вперед. Микитюк пробував переправити. Один доторг ворота, але не зовсім добре це спрацювало. Петренко пробує просочитися. Удар. Це зблокувати. Перфільєв пробує розігнати атаку, але передачу відверто невдало віддає. Та але тим самим відповідає і Микитюк. Знову контроль за Стельмахом. Ярослав Пугач притримує. Скидка і м'яч зрештою йде за межі поля. Ну, я б відмітив, що мало порушень у цій грі. Чисто стараються відігравати команди. Всього-навсього один фол. Ну, принаймні на цю мить. А залишається грати не так вже й багато. І навряд чи щось спровокує команди на грубу. Адже, по суті, для турнірного становища цей матч нічого не вирішує, є питання задоволення і питання престижу. Ну і досвіду, звісно, річ. Ярослав Пугач. Далі справа щось не пішла. Зінськов закидає в центр поля. Яценко. Змушений відпасувати назад. Нов. Денис притримує м'яч в центрі поля. Знайшов передачу на Яценка Тараса. Удар. Добивання буде. Ну, класно звільнився від опіки. А чому ж не відпасовував? Там в хорошій виграшній позиції був 10-й номер. Скрипник. Віталій проштовхнув трошки далі. Петренко розганяється. Нов там нав'язав всерйоз боротьбу. Ну, от справжню капітанську гру, принаймні в першому таймі, Денис, як на мене, демонструє. І встигає скрізь і в обороні, і в захисті. Хоча цього недостатньо, аби зупиняти дядю, як бачимо, Скрипник пробиває в стійку воріт і після рикошету м'яч іде на кутовий. Пас через центр. Тарасенко перший на м'ячі. Буквально обіграв Валентина Шалюта. Петренко притримує далі на Тарасенка. Скрипник зорієнтувався, відпасовує назад. Віталій Буряченко. Закид вперед. Тарасенко. Ну і це просто вау, насправді то. Права, права, ді!
Ну хороше, це забігання, але дуже довго чекав цієї передачі. Тарасенко через це, ой, перепрошую, Яценко через це і згаяно. Дуже хороший, насправді, шанс. Принаймні, як на мій смак. Простріл. Ні, все ж не вдалося залишити м'яч. З нашого ракурсу чудово було видно, що круглий перетнув лінію. Перший на підборі Валентин Шалюта. Притримує. Тренко. Ну, неприємний рикошет. І ще один стандарт на половині поля суперника для дядьок. Ну, схоже, Зімськов не підмітив, що був додор від Орлиці в цьому епізоді. Небезпечний простріл, але вдається впоратися із небезпекою. Скидка вперед, Ненов пробує там зачепитися. Неприємний зіткнення, свистка немає. Ігорове. Костянтин Пугач притримує. Знайшов, начебто, вільну зону, але там уже скрипник підчищає. Дальній закид вперед. Григорій Петренко пробує наздогнати удар. Вдається зблокувати. Ярослав Пугач завантажує вперед. Ну і спокійно забирає цей м'яч Віталій Буряченко. Нов. Подалі туди вперед. Ну і м'яч, зрештою, йде за межі поля. Петренко в один дотор, елегантно на Микитюка, ну але Василю переграти Зимського не вдається. Аж схопився Василь за голову, розуміє, який хороший шанс втратив. А тим часом контратакує Стельмах, щоправда, і їхній випад захлинувся. Микитюк підчищає на скрипника, Віталій так трошки незграбно, але все ж впорався в цьому епізоді, притримує м'яч. Пас на Буряченка, Віталій одразу ж далі. Григорій Петренко притримує. Пас назад. Скрипник подалі вперед завантажує. Скільки через центр Ненов пробує пробратися. Жорсткий стик. Зрештою м'яч залишається у Стельмаха. Хороше відкривання від Орлиці. А де ж удар? Дуже довго насправді. Можливо, зараз є постріл в ближній кут, вірніше, перепрошую. Але саме там якраз і стояв Віталій Буряченко. Без проблем. Ще удар, але цього разу вище воріт. Далі Буряченко. Завантажує на половину поля суперника. Перехоплення, але от зачепитися м'яч Стельмаху вже не вдається. Не поспішає Віталій Буряченко повертати м'яч до гри. Петренко притримує. Григорій подалі вперед, але скрипник не зміщувався туди до воріт, тому контроль переходить до Пурпурових. Орлиця одразу ж далі пробрати стім не вдається. І арбітр дає свисток про завершення першого тайму.
Ну що ж, дають арбітри сигнал про те, що пора повертатися до гри. Попереду 20 хвилин футболу. Рахунок, нагадаю, 4-2 на користь дядьок. І якщо говорити про перший тайм, то перша половина, мабуть, однозначно за Стельмахом. Активніше вони почали, захопили ініціативу, нав'язали супернику свій футбол. Але потім дядькам вдалося прокинутися, розігрітися і забити свої м'ячі, створити свої моменти. І виглядали вони переконливіше, як на мене, останні 10 хвилин першої половини зустрічі. Ну, побачимо, які сюрпризи для нас приберегли команди на другий тайм, і чи приберегли взагалі, як складатиметься гра. Думаю, що готові пурпурові поборотися, звісно, за максимально вигідний для себе результат, але, як на мене, то є певні проблеми на завершальних стадіях атак. Принаймні, коли є чітка зона для удару, то Віталій Буриченко вже на поготові, а його перегравати сьогодні непросто. Була така невеличка розминка сьогодні, розігрівся він в товариському матчі, який зіграли на сусідньому полі через перенос, через технічку у прем'єр-лізі. От якраз Віталій Береченко завантажує подалі вперед. Ну, Зімсько спокійно забирає цей м'яч на Яценка. Тарас одразу ж далі. Пас назад. Ну і другий доторк кіпера. Це буде вільний удар для помаранчевих. Хороша нагода, насправді, забивати. Побачимо, як скористаються цим стандартом дядьки. Тюк пробуває, йдеться блокувати, Скрипник відпасував назад, Петренко, далі закид вперед, скидка, удар, вдається блокувати, ну такий жорсткий, неприємний стик, але ігровий, все в порядку. Ну просто подалі на вина. Скрипник перший на підборі, можна забивати. Треба навіть забивати в цьому епізоді. І Василь Микитюк це і робить після передачі Григорія Петренка. 23-я хвилина, рахунок стає 5-2 на користь дядьок. Закид не проходить. Яценко перший на підборі. Ярослав Пугач зміщується. Є простріл, але його підбирає Микитюк. Одразу через центр на Петренка. Григорій розганяється. Гріша, гріш. А давай. Де це є? Тарасенко через центр на Петренка. Григорій повертає м'яч. Ай, молодець, заработ. Ну і жовта картка Перфільєву. Ну цікаво, як скористається цим штрафним дядьки. Думаю, все ж буде розіграш. Хоча Петренко може наважитись і на удар, знаючи його, він не раз реалізовував такі стандарти. Відстань тим більше приємна. Є удар від Валентина Шалюти, але м'яч просто вилітає за межі поля. Продовжують помаранчеві свою атаку.
Петренко пробує пробратись по флангу, прострілює. Шалюта Валентин зачепився, прострілює через центр Микитюк. Не вдається втримати Василю м'яч. І одразу ж пробує Стельмах контратакувати, але передача від Тараса Яценка засильна. Бориченко на Петренка. Григорій притримує. Пробує якось пробратись далі. Поки не виходить. Залишає Григорій. Зберігає, верніше, контроль за собою. Зараз відпасував на Тарасенка, але той вже відпасував не дуже переконливо. А тут фіксує порушення правил арбітер. По ногах отримав. Генов, класно, звільняється від опіки. Удар, але прямо в Буряченка. І Віталій без проблем парирує цей удар. Кітка. Генов, зачепився, пробиває. І це гол. Хет-трик від капітана Стельмаха. Не просто паскірує все, пусть уходить, блядь. Пас вперед. Ну що ж, так добре, покращує свою бомбардирську статистику Денис. Нині в нього виходить 15, верніше, вже забитих. Ну і думаю, зможе він піднятися у топ-5 бомбардирів Сільверліги. Теж непогано, насправді. О, одразу продовжує далі. Яценко не зміг підправити траєкторію м'яча. І це знівелювало досить хороший момент, гострий, небезпечний. Так вирос насправді темп, коли обмінялися забитими команди. І думаю, ще додадуть у динамізмі, ще додадуть динаміки. Генов пробує пробратися. Знайшов все ж передачу, м'яч проходить. І це ще один гол Стельмаха. Ну, не без допомоги, звісно, гравців дядьок. Перепрошую, втратив тут сор. Мікітюк. Кидає подалі вперед, ну але це легка здобич для Земського. Мікітюк притримує, відпасував назад на Скрипника. Віталій шукає, як далі продовжити атаку. Вирішив сам розігнатися, дають йому пройти, але от удар уже від Віталія не зовсім зграбний. Вперед бросай, Денис забігає. Петренко розганяє атаку своєї команди. Вдається притул підійти і без проблем Григорій забиває ще один свій м'яч. Ну, підмічу ще раз, що Григорій Петренко беззаперечний одноосібний лідер в бомбардирській гонці, а сьогодні ще й навіть покращує свою статистику. Орлиця через центр. І це Скрипников перехопити. Ну, але от далі справа вже не пішла. Ну, в центрі поля. Закид вперед. Боротьба, зрештою, Скрипник забере цей м'яч, розганяється. Вдається трохи далі пробратись. Петренко притримує. Завантажує вперед. Земсков. Нова.
контролюють поки м'яч пурпурові. Ось непоганий, наче задум. Дається Денису навіть відпасувати, але Буряченко Віталій вчасно грає на виході, підбирає навіть м'яч, переходить на половину поля суперника, удар. А от в руку влучає тут м'яч Пугачу Ярославу. Другий фол Стельмаха у другому таймі. Просить арбітр встановити коректно м'яч саме на ту позицію, де і було порушення. Ще один стандарт для дядьок. Ну, побачимо, як скористається вже цим і чи вдасться якось його зреалізувати. Простріл низом, але ніхто не підправив траєкторію м'яча, хоча здавалося б, треба чекати там на дальній штанзі. Орлиця притримує м'яч, подалі вперед Скрипник перший і вибиває в аут. Залишається контроль за пурпуровими. Орлиця знову відпасовує на половину полі суперника, ну але тут Костянтину втримати м'яч вже не вдалося. Аут на користь дядьок, одразу ж розіграли його на близькій дистанції. Шалюта продовжує далі, не зовсім точний пас. Орлиця через центр. Скрипник на Валентина Шалюту, той далі на Петренка. Григорій тримає. Микитюк продовжує одразу далі. Скрипник через центр на Петренка. Григорій шукає, як далі продовжити цю атаку. Дається пробратись трохи далі, але Ярослав вже зупиняє цей прохід і одразу ж пробує розігнати контратаку своєї команди. Трошки бруднувато тут Валентин Шалюта проти нього діяв, але навіть це не допомогло, як бачимо. Оранжевий відложений. Відкладений фол дає арбітр. Тепер по два порушення у обох команд. Микитюк, далі на Петренка, Григорій пробрався, далі вперед, і це ще один м'яч, хет-трик Григорія після передачі Василя Микитюка. 32-га хвилина, рахунок стає 7-2. Давай, давай, парні, ще чуть, поднажай. 7-4, перепрошую. Петренко завантажує подалі вперед, Скрипник пробував там зачепитися, не зовсім це виходить. Незграбний пас і контроль переходить до дядьок. Одразу ж розіграли Петренко. Постріл низом, боротьба, ну і зрештою Зімськов забирає. М'яч Перфілів там прикривав на всяк випадок. Яценко продовжує одразу ж далі, ну але поки що доведеться другим темпом розганяти цю атаку. Перфілєв на фланг. Класне відкривання від Нікіти, але от забити не вдається. Знову на висоті Віталій Буряченко. Ну непогано він вибирає позиції сьогодні, ну або можливо Стельмах недостатньо переконував дії на завершення. Але мені здається, все ж справа в тому, що Віталій дуже добре обирає позицію під час атаки. Боротьба. Тинчо люто пробував зачепитися, там не зовсім це виходить. Контроль знову за Стельмахом. Ярослав Пугач вдається пробратися. Простріл низом, але от надалі нікого немає. Не знаю, чому от так був розташований Перфілєв. Чекав він, мабуть, центральну зону передачі. Йому здалося, що так буде більш переконано завершити цю атаку. Ну, сталося не так, як гадалося. З м'ячем знову дядьки Петренко. Притримує, відпасував на Тарасенка. І завантажує одразу на половину полі суперника, але це здобич для Зємськова. Олексій одразу ж вкидає на Яценка. Тарас далі перепасовується вони з Перфілєвим. Нікіта продовжує. Ну, от не повірив, скаже Ярослав, те, що буде така молодіжна передача, а дарма. І тут Буряченко чисто підчищає, вірніше, перепрошую. Яценко пробує пробратися, не зовсім це спрацьовує. Микитюк, класне перехоплення, Петренко перший там на підборі, одразу ж пробує продовжити далі. Ну і що, ми бачимо ще один гол від дядьок. Василь Микитюк відзначається після пасу Григорія Петренка на 35-й хвилині і рахунок стає 8
4. Ну що ж, у нас остання чверть, ще попереду різниця у 4 м'ячі. Я не певен, що Стельмаху вдасться скоротити його всерйоз. От дядьки ще один заб'ють, як мінімум. Знову Василь Микитюк відзначається. Цього разу без асісту. 36-та хвилина, 9-й м'яч дядьок. Стараюся як трошки заспокоїти гру зараз Стельмах і пограти теж у своє задоволення. Як це вже роблять дядьки, які на сьогодні своє завдання вже, мабуть, вирішили. Хороша діагональ, Петренко. Ну, от переграти Зімського не зміг. Залишається ще 5 хвилин до фінального свистка. Думаю, переможця ми вже визначили. Але рахунок ще може змінитися і не раз. Тут піде, мабуть, більш відкритий футбол. Постараються максимально в своє задоволення пограти як дядьки, так і Стельмах. Я думаю, що це буде гра на зустрічних курсах. Хоча побачимо. Арбітри кажуть, треба продовжувати далі. Ну, зачепитися не зміг і просто вирішив, схоже, трошки перепочити. Одразу ж розіграли. Микитюк через центр на Тарасенка, той далі на Петренка. Григорій повертає пас, але це удар просто повз ворота. Здавалося б, саме час забивати 10-й, але ні, дядьки вирішили, що не варто кудись спішити. Ще буде час. Кумедний трошки епізод, ну, але чудово ілюструє те, як розслабились вже команди і грають суто і виключно у своє задоволення. Немає цієї гіпервідповідальності. Ну, в принципі, цього і варто було очікувати, адже з огляду на турнірне становище гра нічого не вирішує, а от задоволення отримувати треба. От класний удар від Костянтина Пугача, і зміг він забити 5-й м'яч Стельмаха після асісту капітана Дениса Ненова. 38-ма хвилина. Рахунок стає 9-5. Петренко, і ось Григорій вже забиває і 10-й м'яч. Дядьок асистував йому Василь Микитюк. Нальний захист вперед, Тарасенко все ж не зміг зачепитися там за м'яч. І це буде всього-навсього від дворі. Нальний захист вперед, Петренко перехоплює, вдається зачепитися за м'яч, розганяється на Микитюка. Той повертає, не розібрався Петренко із Шалютою, кому саме треба там активізуватися і діяти. Нов, класний удар, але трішечки не вистачило, вірніше завадив чирк кутовий для пурпурових. Простріл, ніхто не відгукнувся, і м'яч просто йде за межі поля. Пуга Ярослав не відпасував назад на Орлицю. Юрій продовжує далі, знову 11-й номер з м'ячем. Так, непогано комбінує зараз насправді Стельмах. Ну, але от остання передача не така вже переконлива. Старався Денис там витиснути максимум цього епізоду, але забити не вийшло. Віталій Буряченко на половину поля суперника, боротьба, Скрипник пробував теж зачепитися. Але теж в боротьбі було це зробити, ох, як непросто.
скидка через центр. 30 останніх секунд, нагадує арбітер, і останні шанси щось змінити. Ненов пробував, але його удар блокує Тарасенко. Яценко одразу ж далі. Віталій Бориченко спокійно забирає. Дуже довго з м'ячем кіпер вирішив завантажити ногою подалі вперед. Це було не дуже прицільно. І Скрипник вже, мабуть, не чекав цієї передачі. Ну що, арбітри фіксують рахунок 10-5, перемога дядьок. Ну а вітаємо їх з чемпіонством і з Тельмах, з дуже хорошим, насправді, продуктивним сезоном. Сподіваємося, в наступному вони поборються ще і за призові.